very much. Thank you so much. Thank you for coming. Thank you for having me. How are you? I'm good, sir. I'm happy that you are here. Перш за все, ваша високоповажність, величезне спасибі за те, що приймаєте нас. І я хочу передати вам найтепліші привітання від його високоповажності. Передаємо вітання українському народові. Вітаємо, звичайно, із Днем Української Державності. Зараз час надзвичайно важливий, і тому я дуже радий відвідувати Україну. Мені здається, в цьому контексті особливо важливо передати щиру підтримку з боку Катару. Ми неухильно підтримуємо стабільність, територіальну цілісність, суверенітет України. У мене була можливість сьогодні уже зустрітися із різними представниками української сторони і разом з ними обговорити потенційні питання, по яких ми можемо співпрацювати, по яких Катар може надавати підтримку українському народові зараз, особливо в ході надзвичайно важкої війни. Я хочу повторити неухильну позицію Катару. Ми підтримуємо збереження українського суверенітету, територіальної цілісності. Катар дотримується принципової позиції уже дуже давно по цьому питанню, і наша позиція не змінюватиметься. What are the possible areas where we can cooperate and where we can support the preservation of Ukrainian sovereignty for development and the Ukrainian government to see, to identify the potential. Much privilege ahead in your team for the help, for the support. And of course, he's very welcome anywhere in the world. Especially on the economic area, on the humanitarian area, education and healthcare. So I'm really glad, Your Excellency, that you made.